Кабінет міністрів України прийняв постанову про затвердження порядку виплати компенсації підприємствам, установам, організаціям у межах середнього заробітку призовників, призваних на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. У зв'язку з цим послухайте звернення Управління праці та соцзахисту населення Коломийської райдержадміністрації. Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації запрошує до співпраці установи, підприємства та організації, де працівники призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. Для отримання компенсації просимо щомісячно до 15-го числа подавати нам звіт про фактичні витрати на виплату середнього заробітку працівникам, погоджений Коломийським військовим комісаріатом, який здійснював призов працівника на військову службу та проходження військової служби згідно додатку номер 1 даної постанови. За необхідною інформацією звертатись до Управління праці та соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації за адресою: місто Коломия, вулиця Франка, 3, кабінет номер 17, телефон 50456, факс 23468.